17 квітня 1938 року – трагічна дата в історії кримсько-татарського народу. Цього дня, 80 років тому, комуністи почали знищення кримсько-татарської інтелігенції. Всього за 3 дні НКВСівці розстріляли десятки журналістів, письменників, публіцистів і громадських діячів. Вони проходили по кримінальних справах як зрадники батьківщини і противники радянського режиму. Найяскравіших громадських діячів, вчених і представників політичної еліти кримсько-татарського народу звинувачували в шпигунстві і націоналізмі. Розправи відбувалися в сімферопольських в'язницях. Ще сотні людей вирушили на десятки років в табори. Досі не встановлено, скільки за ті 3 дні загинуло представників кримсько-татарської інтелігенції і де поховані їхні тіла. Серед убитих сталінськими катами письменник, учасник першого курултаю кримсько-татарського народу Асан Сабрі Айвазов, письменник Ільяс Тархан, перекладач і педагог Осман Ахчохрахли, директор Бахчисарайського палацу-музею, етнограф Усеїн Боданінський. Це було майже тотальне таке главлення, це нібито вбити одразу всіх людей, які несли досвід, знання. Але своїм існуванням, своєю творчістю, своїм минулим вони нагадували всім, що ми татари, кримські татари. І тому владі було вкрай потрібно, щоб їх позбутися. Позбутися вони могли лише вбивством.